бувають моменти, страшні миті, коли хочеться вхопити долю за горлянку і трясти, допоки вистачить свідомості. Коли хочеться, крикнувши, запитати Господа, навіщо? Чому саме зараз? Чому саме його? За що так швидко загасив зірку, яка ще не досягнула зеніту? 23 жовтня 2011 року замовкли двигуни усіх автоспортивних серій. Вони зупинили зразу між серцем Марко Сімончеллі. Такого безкомпромісного у гонках. І такого життєрадісного поза трасою. Італійський пілот MotoGP змушував експертів перейнятися єдиним питанням. Коли саме він впритул наблизиться до титулу чемпіона світу? Швидкість Марко стала помітною ще у серії «Мінімото». На чимось кумедних маленьких байках Сік, як його називали друзі, гасав у першості Італії з 9 років. Час минав непомітно. У 21 Сімончеллі приєднався до когорти вже титулованих улюбленців нації. Марко став чемпіоном планети у класі 250 кубічних сантиметрів. Уся Італія бачила в пишноволосому хлопчині наступника Валентіно Росі, близького друга Марко, з яким жили зовсім поруч на півночі країни. Разом тренувались, влаштовували імпровізовані змагання у паузах між гонками. І от у 2010-му настав момент, який віддавна ні у кого не викликав сумніву. Сімончеллі отримав у побратими байк королівського класу. Став учасником елітного чемпіонату MotoGP, пілотом Honda Grissini. Його відразу ж полюбили у паддоку. І водночас остерігалися на трасі. Марко не визнавав ні авторитетів, ні різниці у можливостях техніки. Сік не займався колекціонуванням очок. Перегони ж для того, щоб обганяти. От і атакував на кожному клаптику траси. І байдуже, хто попереду – дебютант чи чинний чемпіон світу. Або пройду зараз і фінішую на позицію вище, або не фінішую. Марко не боявся падінь. Падінь, яких у королівському класі не бракувало. Продовж свого другого сезону в еліті Марко достроково завершив 4 гонки. Щоб випередити хлопця на швидких байках, потрібно було ризикувати. А якщо ти не ризикуєш, ти не гонщик. Саме так говорив легендарний Айртон Сенна. Марко був гонщиком. Авантюрний стиль пілотування вже допоміг здобути 2 поули і 2 подіуми. Сімончеллі впевнений йшов перевіреним шляхом. Стежиною протоптаною у молодших класах. У перші сезони шукав межу. Далі боровся за чемпіонський титул. Боровся б, якби не треклята осінь 2011-го.